Радість для малечі. У прокаті стартував перший український повнометражний анімаційний мультфільм 3D-формату «Микита Кожум'яка». Стрічка створена за підтримки Держкіно України та представлена на Каннському кінофестивалі у 2016 році, де отримала контракти на прокат у 20 країнах світу. Працювали над мультфільмом 2 роки, озвучували мультяшних персонажів популярні українські актори. Київську прем'єру відвідала й перша леді країни Марина Порошенко.